веселим хороводом вихованці дитячого садка відзначають початок навчання. Раніше це приміщення орендувала стороння фірма. Після цього місто відремонтувало будівлю. Тепер тут знову навчатиметься малеча. Сьогодні у нас великий праздник, відкриття нової групи. Ця група розраховано на 20 воспитанників від 3 до 4 років. Ми цього события чекали довго, тому що черга наш дитячий сад була, а благодаря відкриття нової групи вона повністю у нас ліквідована. На ремонт з міського бюджету виділили майже півмільйона гривень. Цього вистачило на все необхідне: нову підлогу, стіни та меблі для малечі. Некоторі мілочі там, да, ми йшли там, за свій счет покупали. Вот. Это, я считаю, для дітей буде наш подарок. Вот. Так, наприклад, які там мелочи, там москитные сеточки, там, может быть, там отливы, там для меня были старые окна установлены, отливы были такие не очень хорошего качества. Мы поставили новые. Большая часть информации, особенно такое, знаете, духовное, нравственное, однозначно закладывается в детских садах. Именно в детских садах впервые, наверное, учатся, что такое хорошо, что такое плохо, что такое дружба, что такое взаимоотношения, поведение, какие-то нормы нормального человеческого поведения. И поэтому это чрезвычайно важно, и нет ничего важнее, чем вот внешкольное образование. Поки тут така оновлена група одна. В садку сподіваються у майбутньому відремонтувати усі групи, а потім і оновити прилеглу територію. Кажуть, перший новий стадіон побудують вже через місяць.